Доброго дня, ми з України. Сьогодні хотіла б показати вам нашу газонокосарку, яка відробила вже сезон. Розказати вам, як вона відпрацювала, що зручного, які мінуси. У нас це ось така модель Макіти ELM3320. Це електрична газонокосарка. Почнемо з плюсів. Вона легка, зручна. Ніж відпрацював сезон, добре косить, не заминає. Приблизно покажу, скільки я неї кошу. Хоча б раз у тиждень. Ділянка неманенька. Газон. Ось тут все обкошували. А також за двором дуже велика ділянка. З одного боку двору і з іншого. Ну, приблизно 10 соток раз в тиждень я нею обкошую. Це дуже зручна ручка для переноски. Навіть я однією рукою можу підняти. Що ще дуже добре? Ручки регулюються. Ось так, для складання. Ось так. Оп! І з іншого боку. І з іншого боку. Отак, я однією рукою складаю її. Те саме відбувається і внизу. Складемо назад. І внизу. Так само. Легенько розкручується. Ось так. І тоді віддвигається, і оця ручка складається. Закручуємо назад. Три положення. Найвище, середнє і низьке. Низьким практично не користуємося, тому що дуже їй важко. На жаль, немає отут середнього положення, його дуже не вистачає. Я б сказала, що це нульове, це одиничка, це двійка, це трійка. Не вистачає. Ну, добре, я користуюсь майже на всій ділянці на двійці. Так, мішок зручний, легкий, добре витрушується. Ось так і однією рукою його знімаю, зараз покажу так, щоб і вам було видно. Ось так, однією рукою я зняла його, витрусила. Він тканний мішечок. Тканний. Всередині є там така брезентова прослойка. Ось так, а взагалі тканний. Є дуже зручно регулятор, що коли трава набивається, коли ми підключаємо, ось ця кришечка піднімається ось так. А коли бак заповнений, то вона повністю закривається. Це є індикатором того, що бак наповнений, потрібно висипати. Також можна користуватися ось так і без мішка. Також по включенню дуже зручно. Ось тут кнопочку натискаємо, потім ось так натискаємо цю ручку і завелося. Можна працювати. Що ще дуже зручно, що вилка звичайна, не китайська, ота з пласкими такими, не потрібні ніякі перехідники, перемикачі,
Ось так зручно. Включив і поїхав працювати. Ще з плюсів. Вона легка. Як для жіночих рук, дуже зручно. В чому мінус? Вона все ж таки зі шнурком через електрику. Тобто з цим шнурком ти ходиш по всій ділянці, ловиш його, дивишся, щоб він під ніж не заїхав. Тобто, якщо і будемо міняти, то таку саму, але акумуляторну. Але акумуляторні дуже дорого коштують. Нашу ми купували в цьому році приблизно за 6 тисяч гривень. Багато це чи мало, вирішувати кожному по своєму бюджету. Але повний сезон не працювало, все добре. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу, все буде Україна. До побачення!